Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Женя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Голова Служби безпеки України Василь Герцак сьогодні представив нового очільника СБУ в Миколаївській області Юрія Пасіка. Сьогодні в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували проєкт «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Тож про ці та інші події більш докладно. Голова Служби безпеки України Василь Грицак сьогодні представив нового очільника СБУ в Миколаївській області Юрія Пасіка. Голова Служби безпеки України Василь Грицак представив нашому управлінню його нового начальника Юрія Пасіка. При цьому голова виступив перед колективом, подякував усім за самовіддану та професійну працю, а також наголосив на основних завданнях, які стоять перед Службою безпеки та колективом управління, зокрема, на сьогоднішньому етапі. Зокрема, пряма мова особливо наголошує на необхідності ефективної протидії у вашому складному регіоні гібридній агресії Росії та забезпеченні безпеки в ході підготовки і проведення виборів президента України. Нагадаємо, до цього Юрій Пасік працював заступником начальника головної інспекції в Центральному апараті СБУ. Указ про його призначення президент України Петро Порошенко підписав 30 серпня 2018 року. І до інших подій. На мосту, який розташований між селами Мішко-Погорілове та Зайчевське, що у Вітовському районі, утворила щілина. Споруда знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Це міст через річку Інгул. Він – частина траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Сергій Романов, водій маршрутки номер 106, Миколаїв-Зайчевське. Через міст їздять щодня. Говорить, через щілину, яка утворилася в споруді, на дорозі створюються аварійні ситуації. Там така тріщина, ви самі бачили. Там така щілина, ви самі бачили, сантиметрів 15 просвіт, видно річку. Та це взагалі, призупиняєшся позаду, якщо фура їде завантажена, то мені таке розповідають, їм важко зупинитись, а я з людьми їду. А якщо я стрибаю через щілину, то ресори через день треба замінювати. За мостом – дачне товариство. Аби потрапити туди, люди користуються мостом. Нехороше состояние, тому що такі... Дуже поганий стан мосту, тому що такі машини їздять. Подивіться, я особисто побоююсь, що колись це відбудеться. Очень плохом. Його кожен рік там дірочки заклеюють. Ой, дуже поганий стан. Його кожного року там дірочки заклеюють, а за 2-3 місяці вони знову відпадають. І знову ось так машини їздять, об'їжджають. Погано. Міст побудувало у 1984 році. Зараз інтенсивність руху понад 10 тисяч одиниць транспорту на добу. Половина – великовантажні автомобілі. Цифри озвучив виконуючий обов'язки начальника з виробничої діяльності Служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайло Ганич. Капітальних ремонтів зазначеної штучної споруди не проводилися. У 2006 році проводились ремонтні роботи з відновлення деформаційних швів. Зазначена споруда, деформаційний шов, знаходиться між плитами прогінних будов. От. І захищає від поверхневих вод, які можуть впливати на стан захисного шару бетону як прольоту, так і ригелів опор мостів. Михайло Ганич говорить, востаннє деформаційні шви відновлювали у 2006 році. Тоді ж укладали і нове покриття дорожнього полотна. 3 роки тому споруду обстежували. За результатами обстеження 2015 року міст працездатний. Висновки робив Миколаївський інженеринговий центр, розташований у місті Миколаєві. Вони робили обстеження як самої прогонної будови, підходів до мосту, мостового полотна, так і підводної частини опор. По підводної частині опор недоліків немає.
Михайло Ганич говорить, міст не в аварійному стані, але щілину, яка утворилась на ньому, усувати треба. Служба автомобільних доріг визначилась з підрядником і за тиждень мають розпочати ремонтні роботи. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві співробітники поліції і головного управління ДСНС України у Миколаївській області підняли з нарічки Південний Буг автомобіль «Лексус». Про це повідомили у відділі комунікації головного управління Національної поліції Миколаївській області. Сталося це в районі житлового комплексу «Сонячний» біля Варварівського мосту. Автомобіль пролежав на дні річки понад рік, говорять поліцейські. Салон автівки був порожній, номерні знаки відсутні, номер кузова збитий. Хто, коли і чому втопив в цьому місці «Лексус», наразі з'ясовує слідство. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували проєкт «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Захід розпочали на вулиці. Гості презентації приміряли на себе роль людини з інвалідністю. Можна повернутися назад. Всього 6 крапочок у цей шрифт. І де яка крапочка розположена, то він таку букву вона означає. Наприклад, буква А – це отак от 6 крапочок розположена, то сама верхня в лівому кутку – це буква А. Буква А. Презентація проєкту відбувалася у читальній залі бібліотеки. Ініціатор проєкту – голова громадської організації «Діалог» Яніна Ковальчук. Проєкт розрахований на співпрацю з батьками дітей з інвалідністю. Ми хочемо розповісти в цьому проєкті у родителях. Ми хочемо розповісти в цьому проєкті про батьків, які мають особливих дітей, про проблеми цих батьків. І не тільки розповісти, але й допомогти цим батькам. Тому що, вивчивши матеріали, вивчивши обстановку, яка є у нас у Миколаєві, ми зрозуміли, що дітям приділяється увага. А ось з батьками практично ніхто не працює. З родителями практично ніхто не працює. В рамках проєкту для батьків та їхніх дітей влаштовуватимуть впізнавальні та творчі заходи. У нас дуже багато мероприятий, але одне з значимих, на мій взгляд, це буде створення і постановка. У нас дуже багато заходів, але один із значущих, на мій погляд, це буде створення і постановка документальної п'єси, документальної вистави. Ми провели дуже багато інтерв'ю з батьками особливих дітей. Я надіслала ці інтерв'ю драматургу Ірині Гарець, і ось вона за домовленістю створить таку п'єсу. У нас запланований флешмоб «Моя дитина аутист». У нас є в планах громадські обговорення «Круглі столи». Загалом у нас дуже велика програма, яка розрахована на рік. Долучилася до обговорення проєкту психолог Ірина Куліш. Вона 25 років своєї практики присвятила роботі з сім'ями, де виховують дітей з інвалідністю. Діти, к щастю, знаходяться в такому, знаєте, щасливому невіданні. Діти, на щастя, перебувають в такому щасливому невіданні. Вони не розуміють багатьох моментів, які навколо них відбуваються. Вони не ловлять ще косі погляди, особливо, якщо йдеться про маленьких дітей. Вони не бачать знизування плечима, не бачать вказування пальцем в їх бік. Вони не чують перешіптування. Все це бачать, відчувають, чують батьки. І це все болісно. Тому що з одного боку боляче бачити, що все це відбувається з твоєю дитиною, красивою, привабливою, вабливою і розумною навіть дитиною, але яка абсолютно не може вести себе так, як це прийнято у суспільстві. На це боляче дивитися, а подвійно боляче дивитися, як соціум на це реагує. Больно смотреть, а вдвойні больно смотреть, як соціум на це реагує. Ясміна Свободянюк, мати 17-річного Данила Пустовойтова. У хлопця аутизм. Дізналася про це, коли дитині було 3 роки. Тоді ж розпочав реабілітацію. Розповіла, чому прийшла у проєкт. Це дуже потрібно, тому що батьки, от насамперед те, з чим я стикнулася, з тим стикаються досить всі батьки, вони просто не знають, що їм робити. Розумієте, ця розбіжність, що діагноз назавжди,
Але робити щось треба, і навіщо це? По-перше, батьки стикаються ще в медичних закладах з тим, що це назавжди, ви нічого не зробите, вам нічого не допоможе, і, як то кажуть, вони просто опускають руки. А наші діти аутичні – це дуже великий потенціал країни, тому що їх мозок робить, ну, взагалі працює по-іншому, у них дуже багато талантів, і вони б могли, ну, от я вважаю, як мама, що не мені суспільство повинно, а я повинна виховати повноцінну дитину, яка б принесла користь. Проект реалізовуватиметься протягом року. Участь візьмуть півсотні родин, де є діти з інвалідністю. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі міста у сквері на вулиці Новоринській з нагоди 229-ї річниці міста Миколаєва встановлять скульптуру козака. Про це розповів голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Ідею установки саме цієї малої скульптурної форми нам дали самі городяни. Тобто ми виклали в такому стилі тротуарну плитку, що вийшло так, ніби вона має якийсь український орнамент. Тому, відштовхуючись від цього, ми вирішили додати туди колориту і поставити туди скульптуру козака. Закінчаться роботи по реконструкції нашого скверу, і городяни зможуть його побачити в повному обсязі. Нову футбольну форму вчора презентувала національна збірна України. В ній гравці головної команди країни гратимуть у Лізі націй, яка стартує вже завтра, 6 вересня. Ось у такій формі виходять на поле стадіону «Олімпійський» українські футболісти. Відтепер національна команда гратиме у трьох комплектах форми – синій з жовтими елементами, жовтий з синіми і біло-золотий. Форму презентували п'ятеро гравців команди. Для лівого атакуючого півзахисника збірної України завтрашня гра зі збірною Чехії буде другим офіційним поєдинком сезону. Одна гра була лише у мене, але я її зіграв і задоволений, що провів на полі усі 90 хвилин. Набрав оптимальні ігрові кондиції. Зараз мені потрібен час, щоб відновитися і ще краще грати. Перший поєдинок Ліги націй збірна України зіграє завтра у чеському місті Угерське Градище у 21:45. І в Миколаєві перед входом в зоопарк встановили паркувальний веломайданчик з першою в місті станцією для безкоштовного ремонту велосипедів. Велопарковку встановили за кошти громадського бюджету міста. Проєкт «Вело-СТО» розробили та втілили в життя самі велосипедисти. Це вело СТО всередині містить мінімальний набір запчастин для того, щоб велосипедист мав змогу зробити екстрений ремонт в умовах вулиці. Тут є низка інструментів, за допомогою яких можна підтягнути болти, гайки, в наявності викрутка тощо. Все закріплено металевими тросами проти вандалів. І інструменти розраховані на різні типи кріплень. Є можливість підкачки колеса. В такому нашому місті з такими нашими дорогами велосипед – дуже потрібна річ. Особливо наявність насосу, вижимання ланцюгів. Не знаю, якщо вона, звісно, порветься, то доведеться йти сюди пішки. Але я ось, наприклад, вже знаю про це. Можна, якщо десь недалеко, підійти, швиденько підправити. Ланцюг, також колесо. У мене, наприклад, ексцентрики, у приятеля гайки. Гайки відкрутити в польових умовах без ключа неможливо. Точну ціну велостанції технічного обслуговування ініціатори її появи на вулицях Миколаєва не повідомляють. Вело-СТО, яке ми бачимо, це не можна сказати, що він великий внесок, але це добрий сигнал для всіх, що велосипед в місті набуває популярності та це цікавий проєкт. Анна Максименко говорить, що такий майданчик в місті не останній. Хочуть, аби вело-СТО були розташовані з інтервалом у декілька кілометрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений голосуванню за громадський бюджет 2019 року. Чи з'явились нові правила та як відбувається голосування, розповість директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Ведуча програми Анета Рашевська. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після випуску новин. Тож не пропустіть. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!